гуманітарному центрі «Совине гніздо» яблуку ніде впасти. Тут реєструються у чергу переселенці, що втекли від війни в Ужгород, аби отримати допомогу. Ставте підпис, будь ласка. Зараз, хвилинку. 22. Готуйте, будь ласка, заздалегідь довідку і код. Підходьте, хто наступний? Цього разу роздаватимуть понад півсотні продуктових наборів. Переселенці попередньо повідомили на сторінках соцмереж про дату, аби люди завчасно записалися. Ми з Донецької області, з Маріуполя, звичайно, буде в нагоді, дуже потрібно. Двоє діток маленьких. Ну, як завжди, дають, дякуючи усім, хто відбувається. Тут ми реєструємося вже на сайті і приходить нам смс. Хто може прийти, хто не получав ще, тоді можна прийти получити. Боже, вони настільки допомогу дають, це, мабуть, на місяць-два, кому і на три хватає. Так що дуже добре, дуже гарно. Дякувати. Після перевірки документів ідуть утримувати харчі. Як все маєте? Все добре? Все добре, дякую вам. Так, тримайте, бо це важке. Дякую вам дуже. Все легке. Теж вам. І ще пляшечка води. Давайте. Волонтери центру підготувалися до роздачі заздалегідь. Все попакували. У кожному продуктовому наборі базові харчі на цілу родину. Входить цукор, овочева консерва, ще одна овочева консерва, ячнева крупа, чай, м'ясна консерва, мука, гречка, а також макарони. На жаль, чим далі, тим наші можливості стають обмеженіші, тому ми видаємо раз на три місяці. На другому місці за потребами переселенців після продуктових наборів – гігієнічні пакунки. Входить шампунь, гель для душу, серветки стерильні, тампони, зубна щітка, одноразові носові платочки, тверде мило і одноразові перчатки. І тревел-маски на обличчя для сна. Отакі вони бувають різні, але зараз вони в такому форматі. А взагалом буває трошки різний склад. Видаються кожен тиждень, видається 50 наборів. Кожен тиждень, щотижня, так. Два роки. Просять переселенці також постільну білизну, кухонне приладдя, дитячі іграшки, візочки, взуття та одяг. Шапку ще взяв, та я таке. Ото отримав таке. Хорошо, нормально. Прекрасно працюють волонтери, дівчатка всі такі красиві, хороші, людей люблять, і їх всі люблять. Ну, а беруть, що кому підходить, та й беруть. Хватає всього, слава Богу. А волонтери на варті благородної справи 24/7. Працюють самовіддано і безкоштовно. Більшість приходять після основної роботи. Зібралася команда з двох десятків осіб. На вигрузку збираються і до півсотні. Серед них і переселенці. Усі тут за покликом серця. Я просто приїхала як ВПО сюди і працюю тут з березня 2022 року. Ну, війна. Хотілося бути корисним, щось допомагати, щось робити. Ну, працюємо на перемогу, скажімо. Хотілося просто бути корисним в ці важкі часи, скажімо так. Тому прийшла і так і працюю два роки. 17 тисяч звернень лише за 2023 рік. У 2022 році облік не вели, кажуть волонтери. Не до того, такий ажіотаж був, 2-2,5 тисячі осіб за добу приймали. За минулий рік, за 23 рік, можу сказати, що ми видали більше 5 тисяч продуктових наборів, більше 3 тисяч гігієнічних наборів. По одягу ми порахували приблизно по вазі, це буде під 100 тонн. Одягу. Ми пропонували психологічні тренінги, провели табір літній, тренінги і для першої медичної допомоги, тобто різні напрямки роботи. Допомагають забезпечити потреби переселенців благодійники, міжнародні партнери, активні закарпатці. Приміщення безкоштовно надала Ужгородська міська рада. Закарпатті, які нам передають продуктові набори або гігієну, і ми вже формуємо тут згідно того, що є. Нас дуже сильно підтримують громадська організація «Партнерство Україна-Німеччина-Молдавія» в Німеччині, відповідно, та інші спонсори. В останні місяці нас підтримує Українська академія лідерства, які приходять відносно регулярно, теж нам допомагають.
За 2 роки повномасштабної війни навантаження на волонтерів неабияке. Проте не скаржаться, міцно тримають свій фронт у тилу. Найважче – це, напевно, ті моменти, коли до тебе звертаються і просять про допомогу, а ти не можеш допомогти. Ти хотів би, але ну, є моменти, є якісь речі, які ти не можеш зробити. Наприклад, коли в нас є звернення щодо там, дітей, які хворіють на певні хвороби, і їх треба підтримати, тому що батьки не можуть фінансово це забезпечити. Це звернення час від часу стосовно поселення. Це те, що ти розумієш, ну окей, я волонтер, але я не всесильний. Що стосується фізичного, то тут якби проблем менше. Я звикла багато працювати, так як і кожен в моїй команді. Морально, як я завжди кажу, нас тримає те, що хлопцям, які воюють, значно важче, ніж нам тут в Ужгороді, навіть якщо ми візьмемо, що в Совиному немає опалення, чи там трохи плісніви на стінах є, чи ще щось. Це все одно легше, ніж будь-де на фронті. І це те, що нас тримає. Також у гуманітарному центрі допомагають потребуючим ужгородцям, яких направляють соціальні служби. Мова про осіб з інвалідністю, важкохворих, малозабезпечених та інших вразливих категорій населення. Особлива увага захисникам. Харчування, засоби гігієни, генератори, інструменти, перев'язки тощо передають відповідно до запитів військових. Цього місяця вже відправили на фронт щонайменше 2 тонни гуманітарних вантажів. Кажуть, це їхній вклад у перемогу.